повалені дерева, зараз найбільш гостра проблема, буде ліквідовуватися тижнів 20 мінімум. Це за умови, що зараз вийшли ще й волонтери допомагати, що велика подяка їм. Зараз кілька груп волонтерів, які допомагають своїм власним обладнанням, бензопилами. Зараз намагаємося врятувати ці ялинки, голубі, які в нас прекрасне місто, за допомогою атомної електростанції, яка надала кран і екскаватор. Намагаємося поставити на місце їх. Щодо збитків, зараз уточнюємо і по всіх підрозділах дано завдання обрахувати. Виникають ряд, скажімо, таких об'єктів, про які ми навіть і не знали спочатку, тому що